Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. Підвезла свої Борісу, їду додому. Лице печит, попа печит, чуєте? Лице пече, попа пече. Нормально. Я, навіть, сьогодні буду спати стоя. Але я, взагалі, не згораю. Но личко таке рум'яне в мене, особливо шия. Хоч берега не піднімає. О, я вам кажу, гарнюня. Ну, прямо гарнюня, знаєте? Як сонечко, то горю, горю прямо. Ну, нічого. Так, любі мої друзі, всім хочу побажати хорошого вечора, тихого, мирного вечора. Ваша світлоречка їде. Дай Бог, щоб був би світ. Зараз кидаю віщі в стірку. Іду в літній душ. Покупаюся, ляжу на правий бік. Руку під подушку, одіялку під ножку, кондиціонер вже робить. На ватнім одіалом я все одно включаю, вкриваюсь. Що заговарюсь, що сонце перегрілося. Так що, любі мої друзі, мира, добра, позитива. Ваша світулечка вам говорить спокійної ночки і до завтра. Ви не скучайте за мною, ні, не скучайте. Ваша світулька утром скаже добрий ранок, хорошого дня. А я вас, що ж я не договорила, я вас люблю, обнімаю, тихої мирної ночки вам бажаю. Дівочки мої, ваша світулечка сьогодні так назагоралася, що я вам говорю. Ви сьогодні дуже мислено. В морі покупались? Покупались. Зі світулькою походили? Походили. Піцу. Слухайте, правда, така вкусна піца. Я вам серйозно кажу. Наташа принесла була на роботу. Я ж до піци так 7-8. Не дуже люблю суші. Так ми заказали оті одні з сьомгою. Ну, чи то форелі. Ну, по-моєму, то сьомга, вона світленька. І одні з креветкою. Я такі вкусні шили, ну правда вам кажу, якщо б вони були не... Ви знаєте, я ж не буду вас обманювати, тому що ви коли поїдете, поїсти, скажете, Свят, чого ж ти нас обманюєш? Тому я завжди вам говорю то, що є. От якщо я носю плаття Ланкоті, то вони Ланкоті. Кстати, дівчатки, вже йду скоро зуби робити. Зараз наберу свою Ірочку, що там з нашими зубками. Уже у мене щочки зажили, імпланти, мабуть, вже зажили. Треба піти подивитися і все. Уже як поставлю я свої ті зубки, ой, буде улипка, я вам кажу. Така, знаєте, це ж у мене времені. Да, це времені, це мої імпланти. Я ще ж нічого ще ж немає, вже будуть одні навіки, понімаєте? Так що, мої хорошенькі, ви сьогодні відпочили в місті світулечкою. Побували везде. Суші поїли, піцу поїли. Якщо ви думаєте, що вам сьогодні робити, я вам розказую. Або купляєте в магазині коржі, або вдома намісили. Ото їдемо, колбаса, сир, майонез, помідори, огірок. Накалапутили, в духу кинули. Любий пришорте, любімий, сьогодні піца, сьогодні буде піца. Так що, мої хорошенькі, я вам всім бажаю тихої мирної ночки, сладеньких снов. Ви знаєте, да, я сплю. Так лягла, собі утром встала, слюнка потекла, ну собі сладкий сон був, да? Ой, їду вже, доїжджаю до світофора, слава Богу, зелений, можу з вами трошки поговорити. Так що я вас всіх люблю, обнімаю, хорошої ночки вам бажаю. До зустрічі завтра, хорошо? Не скучайте, не плачте за мною, я завтра появлюся. Да, не переживайте.